Доброго дня! З вами Батьківщина. Сьогодні гість у нашому медіа-центрі кандидат у депутати Токмацької громади Оксана Рудкова. Програма розвитку Токмацької громади поповнюється щодня. Якщо вам є що додати до неї, долучайтесь. Токмачанка Зубкова НФ пишет нам: необходимо открыть в городе баню для пенсионеров. Читаю мовою оригіналу. Сделать дорогу на Короленко. Освещение по улице Долженко. Убрать свинарник Короленко 42. Сделать тротуарные дорожки, просит Александр Евгеньевич. Жители улицы Садовая просят возобновить движение Мелітопольської електрички. Мешканка села Ірина пише: покращити транспортне сполучення в віддалених куточках громади. Потрібен канал для відведення дощової води по вулиці Калиновій, просять жителі мікрорайону. Приєднуйтесь до програми розвитку Токмацької громади.